поправлю тут. О, а ти підрізали то, да? Речі. Добре, Діма, йди з нами, бігом сюди. Давай, я ж тобі не підійму, ти рушкеньку, молодець, на перше. На перше. Максим, помогай. Дедушка, сам не. Царь, давай, я потихоньку сам. Давай, сумку. Перестань. Ось вони чечоті, оцілу ніч бекали. There was shelling at night and early in the morning. Only now has it become quiet. Понятно, что люди свои проводят, кто коврик, кто палатик.